Стильна механічна клавіатура не за всі гроші світу – це дротова модель AOLA Retribution Mechanical Keyboard. Має декілька варіантів підсвітки – від динамічних ефектів до райдуги. Класно виглядає в інтер'єрі, створює особливу геймерську атмосферу. Один з найважливіших елементів будь-якої клавіатури – це клавіші. В цій моделі клавіші мають лазерне гравіювання. Є 4 мультимедійні клавіші. Також є антивідблискове покриття. Тут використовуються перемикачі KRGB Red, і кожна клавіша витримає 50 мільйонів натискань.